Звісно, шановні панове студенти, ми продовжуємо наш курс дискретної математики. І перед тим, як почати нашу лекцію, я просто нагадаю, що ця лекція, а також всі інші лекції є виставлені на моїй сторінці офіційній, так? Тут буде ссылка в Ютубі на цю сторінку. І, як ви бачите, тут є попередні лекції за попередні роки. І ось тут в самому кінці є якраз дискретна математика за цей рік. Тут є де всі лекції, а також практичні заняття. Наша лекція номер 24 буде так само тут виставлена. Так що я пропоную розпочати цю лекцію. У нас сьогодні лекція номер 24 буде присвячена біному Ньютона та поліноміальній теоремі. Теорема. Нехай А – n елементна множина, тоді потужність всеможливих підмножин множини А дорівнює 2 в степені. Давайте доведемо її. Теорему доведемо методом математичної індукції. Для n дорівнює 1, очевидно, що твердження теореми виконується. Справді, одноелементна множина, так, А, яка складається одного елемента, А маленько, має лише дві підмножини – порожню множину і саму себе. Допустимо, що твердження теореми виконується n дорівнює k. Множина, яка складається з k елементів, має 2 в степені k всеможливих підмножин. Доведемо, що з нашого припущення випливає твердження теореми для n дорівнює k плюс 1. Множина, яка складається з k плюс 1 елемента, має 2 в степені k плюс 1 всеможливих підмножин. Ну, нехай А – це у нас є ось ця множина, яка складається з елементів А1, А2 і так далі, АК плюс 1. Вона має k плюс 1 елемент. Довільну підмножину множини А можна отримати одним з таких двох способів. Розглядаємо всі підмножини множини А0, так, яка складається з елементів А1, А2 і так далі, АК. Має k елементів. Всі підмножини множини А0 за припущенням індукції буде 2 в степені k, так? І це будуть усі підмножини множини А, які не містять елемент АК плюс 1, так? Кожну підмножину множини А0 об'єднуємо з множиною АК плюс 1, і це будуть усі всеможливі підмножини множини А, які містять елемент АК плюс 1. Таких множин буде рівно 2 в степені k. Отже, всіх підмножин множини А буде 2 в степені К плюс 2 в степені К, тобто 2 помножити на 2 в степені К, тобто 2 в степені К плюс 1, що і завершить доведення нашої теореми. Наслідок. Для довільного натурального числа n виконується рівність. Це з n по 0 плюс це з n по 1 плюс це з n по 2 плюс і так далі, це n по n дорівнює 2 в степені n. Давайте доведемо цю рівність. Оскільки число c з n по k – це кількість k елементних підмножин n елементної множини, то сума в лівій частині цієї рівності дорівнює кількості всіх підмножин n елементної множини. І за попередньою теоремою ця сума дорівнює 2 в степені n. От і все. Цю рівність – це з n по 0 плюс це з n по 1 плюс і так далі, плюс це з n по n дорівнює 2 в степені n, можна написати в більш компактному вигляді. Сума від k від 0 до n це з n по k дорівнює 2 в степені n. Нагадаємо, що двочлен a плюс b називається біном. Із шкільного курсу математики відомо, що а плюс b в степені 0 дорівнює 1, якщо сума а плюс b більше 0, а плюс b в першій степені – це 1 множити на а плюс 1 помножити на b. А плюс b в квадраті – це можна розписати як а плюс b в першій помножити на а плюс b, так, і це буде 1 на а квадрат плюс 2 аб плюс 1 на b квадрат. А плюс b в кубі – це є а плюс b в квадраті помножити на а плюс b, так, і це є одиничка на 3, а в кубі плюс 3а квадрат b плюс 3аб квадрат плюс одиничка помножити на b куб, так, ну і відповідно а плюс b в четвертій, це є а плюс b в кубі, помножити на а плюс b, це є одиничка
на а в четверте плюс 4 на а куб b плюс 6 а квадрат b квадрат плюс 4 а b куб плюс одиничка помножити на b в четвертому. Аналізуючи оці формули, всі легко помітити, що коефіцієнти в правих частинах рівності так дорівнюють числам з відповідними рядків трикутника Паскаля. Цей збіг не є випадковим. Давайте подивимося причина, яка. Просто ми зсуваємо а плюс b коефіцієнти на одиничку, так, і додаємо. Пригадаємо просто означення трикутника Паскаля. Теорема. Для довільного натурального числа n виконується рівності а плюс b в степені n рівняє c за n по нулю а в степені n плюс c за n по одиниці а в степені n мінус 1 b плюс c за n по 2 а в степені n мінус 2 b квадрат плюс і так далі плюс c в степені n c за n по n b в степені n. Ведення. Значить, цю теорему ми також будемо доводити методом математичної індукції. Для n рівні одиниці, очевидно, що твердження теореми виконується так, справді, а плюс b в степені 1, це є одиничка на a плюс одиничка на b, це є це з 1 по 0 a множити на a плюс це з 1 по 1 множити на b, так? Припустимо, що твердження теореми виконується n рівні k. Ця рівність так справджується для деякого натурального n дорівнює k. Так? Тобто у нас виконується a плюс b в степені k дорівнює c з k по 0 a в степені k плюс c з k по 1 a в степені k мінус 1 b плюс і так далі c в степені k по k b в степені k. Ведемо це, що твердження теореми виконується для n дорівнює k плюс 1. Справді. А плюс b в степені k плюс 1 ми можемо розписати як а плюс b в степені k помножити на а плюс b, так? Розпишемо а плюс b в степені k за припущенням індукції, за функцією, так? Розписали. Множити на а плюс b. Ну і тоді почтенно перепишемо, так? Це буде c в степені k по 0, а в степені k плюс 1, це з k по 1, а k b, c з k по 2 а к мінус 1 b квадрат плюс і так далі, плюс c з k по k а b к плюс c з k по 0 а к b плюс c з k по 1 а к мінус 1 b квадрат плюс c з k по 2 а к мінус 2 b куб плюс і так далі, плюс c з k по k b к плюс 1, так. І відповідно, це буде, що c з k по 0, так, а в степені k плюс 1 плюс. І тут розглянемо відповідні показники при відповідних степенях А і Б, так, ну і винесемо задушки, так. Ну, зрозуміло, що це є, це так. Ми це зробили. Далі скористаємося рівності, які ми доволили, що це з К по 0 і це з К плюс 1 по 0 до рівня одиниці, це з К по К і це з К плюс 1 по k, це по k плюс 1 дорівнює одиниці. А формулами Паскаля це те, що це з k плюс 1 і дорівнює це з k і плюс це з k і мінус 1. Так? Ми отримуємо, відповідно, ці дужки замінимо відповідними значеннями, про які ми говоримо. Ну, це завершує доведення теорії. Це остання формула, так, а плюс b в степені k, так, ну або наша біноміальна формула, ось ця третя, так. Розкладу степені двочленного у вигляді суми одночленів, так, називається формула біному Ньютона. Коефіцієнти c за n по k називаються біноміальними коефіцієнтами. Якщо скористатися знаком суми, то формула біному Ньютона, це так, можна, її можна записати ось так. А плюс b в степені n суми k від 0 до n, так, це z n по k, а в степені n мінус k, bk, b в степені k. Наприклад, доведіть рівність, що сума з k, сума від k дорівнює 0 по n, так, мінус одиничка в степені k, це з n по k дорівнює 0. Ну, або іншими словами, якщо розписати. Підставимо у рівні біному Ньютона значення а дорівнює одиниці і b дорівнює мінус одиниці.
Ну і ми отримуємо, що 0 дорівнює мінус одиничка мінус одиниця в степені 1, так, і відповідно розпишемо бінаріальну форму. Так, ось ми взяли її, розписали, так. Ну, але це дорівнює 0. Основні властивості формули бінома Ньютона. Перша властивість. Розклад n-го степеня бінома 3 містить n плюс 1 член. Друга властивість. Показники степеня при A спадають від n до 0, а показники степеня при B зростають від 0 до n. Сума показників степеня при A та B у кожному читанні розкладу дорівнює n. Третя властивість. Бінаміальні коефіцієнти розкладу – це числа, які стоять у n-тому рядку трикутника Паскаля. Коефіцієнти членів рівновіддалених від кінців рівні між собою. Четверта властивість. Якщо показник степеня бінома – парне число, то бінаміальний коефіцієнт середнього члена є найбільшим. Якщо ж показник степеня бінома – не парне число, то бінаміальні коефіцієнти двох середніх членів рівні між собою і є найбільшим. К плюс перший член розкладу ТК плюс 1 визначається за формулою. ТК плюс 1 дорівнює Cz по К, А в степені n мінус К, Б в степені К. Ну, для всіх К від 0 до n мінус 1. Перший бінаміальний коефіцієнт дорівнює одиниці, другий n, тобто показник степені бінома. Щоб знайти кожен наступний коефіцієнт, потрібно бінаміальний коефіцієнт попереднього члена помножити на показник А цього члена. І знайдений добуток поділиться на число, яке відповідає порядковому номеру члена, бінаміальний коефіцієнт якого визначається. Тобто Cz по К дорівнює Cz по К мінус 1 помножити на n мінус К мінус 1 поділити на К. І відповідно К плюс 1 розташовано між одиничкою, так, і цілою частиною n плюс 2 поділиться на 2 факторіал. Сьома властивість. Сума бінаміальних коефіцієнтів, так, з k по n, це з n по k, так, дорівнює 2 степені невідвільного невід'ємних цілих чисел n і k, де n менше рівне k. Сума бінаміальних коефіцієнтів розкладу, які розміщені на парних місцях, дорівнює сумі коефіцієнтів членів розкладу, які розміщені на непарних місцях, тобто Cn по 0 плюс Cn по 2 плюс Cn по 4 і так далі дорівнює Cn по 1 плюс Cn по 3 плюс Cn по 5. Це зрозуміло, насправді від того, що якщо ми розпишемо бінаміальні коефіцієнти, і цього треба просто розписати. Мінус одиничка, одиничка мінус одиничка в степені. Так? І тоді всі парні будуть, всі непарні, перепрошую, будуть мати коефіцієнт перед ним буде стояти плюс, яка перед непарним, перед парним буде стояти знак мінус. І тоді, оскільки це дорівнює нулю, тоді звідси якраз буде впливати ця властивість 8. Наприклад, наведіть рівність, що сума з k по n, 2 в степені 3n мінус 2k, це n по k дорівнює 10 в степені. Розв'язок. Зробивши відповідні перетворення та скориставшись формулою бінома Ньютона, так, ось цією, яку ми писали, ми отримуємо, що сума з k від 0 по n, 2 в степені 3n мінус 2k, помножити на cn по k дорівнює. Ми просто розпишемо цей 2 в степені, так? Це буде 2 в степені 3n мінус 3k плюс k. А далі ми це так розпишемо. Ну, а це ж насправді в нас є 2 в кубі, так? Плюс 2 в степені. Я формую бінома, так? До 10 в степені. Отже, шукана рівність отримується шляхом безпосередньої постановки формули бінома Ньютона, так, 3, так, значення А дорівнює 2 в кубі і Б дорівнює 2. Ще приклад. Доведіть рівність, що сума від К від 0 по Н, К помножити на Цзн по К дорівнює Цзн по 1 плюс 2 Цзн по 2 плюс і так далі. N помножити на C з n по n дорівнює n помножити на 2 в степені n мінус 1.
Зведемо у формулу бінома Ньютона, так, зміну, прийнявши B до X, так. Я просто переписав бінома Ньютона. І продиференціюємо ліву частину та праву частину цих рівностей, цієї рівності по X. І ми отримуємо, що це буде. Це буде n помножити на a плюс x степені n, мінус 1, так. І тут, відповідно, нулик, так, від цього буде, звідси буде це з n по 1, а в степені n мінус 1, так, і так далі. Ну, суму перепишемо ось так, так. І поставши в останній у цій рівності a дорівнює 1, x дорівнює 1, отримуємо, очевидно, що ми отримуємо таку рівність. Сума з k від 0 по n, до n, k помножити це з n по k дорівнює це з n по 1 плюс 2 це n по 2 плюс і так далі n помножити на це з n по n дорівнює n помножити на 2 в степені n мінус 1. Ще приклад. Доведіть рівність ось таку, що сума від k дорівнює 0 по n 2 в степ 2k плюс 1 на це з n по k дорівнює ось такий це з n по 0 плюс 3 це з n по 1, плюс 5 це з n по 2, плюс 7 це з n по 3, ось і так далі. 2n плюс 1 помножити це з n по n, дорівнює n плюс 1 помножити на 2 в степені n. Ми скористаємося формулою того, що сума бінаміальних коефіцієнтів, так, дорівнює 2 в степені n, так. Та доведемо цю рівність. Ось таку рівність. Значить, у прикладі, попередньому прикладі ми використовували такі перетворення, так? Ну, ми з ними зараз ще раз скористаємося. Розпишемо ці дужки, так, відкриємо дужки, розпишемо, скільки суми скінчення, то можна писати, як сума плюс сума, так, відповідно, винесши двійку за дужки, так. Ну, і ми маємо, що це у нас насправді, це сума з k по n, так, k помножити на це з n по k дорівнює 2 помножити на n помножити на 2 в степені n плюс 1, так, а це відповідно дорівнює 2 в степені n, так. Ну, тобто це в нас, винесши за дужки n плюс 1, ми отримаємо ось цю рівність. В результаті ми отримаємо необхідну нам рівність. Приклад. Доведіть ось таку рівність, що сума з k дорівнює 0 по n, одиниця на k плюс 1 помножити з n по k, так, дорівнює, одиниця поділити на n плюс 1, помножити на 2 в степені n мінус 1, мінус 1. Ми знову скористаємося тим самим методом, ведемо замість змінну, замість безмінну x, так. Розпишемо біном Ньютона відносно цього. Тепер проінтегруємо ліву і праву частини по x, так, в межах від c до d. Якщо ви ще не вчили це інтегрування, то будете вчити це інтегрування на курсі математичного аналізу. Ми, підставивши цю рівність, так, ми отримаємо ось таку рівність. Ми підставимо a дорівнює 1, d дорівнює 1, і c дорівнює 0, так. Ми отримуємо, що сума з k дорівнює від 0 по n, 1 це k плюс 1 це з n по k дорівнює ось такому інтегралу, то відповідно порахувавши його, ми отримуємо ось це значення. Приклад, знайдіть середній член розкладу бінома. Значить, корінь 3 степені з х плюс 1 на корінь з х в 12 степені. Давайте попробуємо. За умовами маємо, що а дорівнює корінь кубічний з х, тобто х в степені 1 третя, b дорівнює мінус 1 поділити на корінь з х, тобто мінус х в степені мінус 1 друга, так, і n дорівнює 12. Тоді біноміальний розклад міститиме n плюс 1 доданки, а це дорівнює відповідно 13, так. І середнім з них буде 7, який дорівнює просто за нашими формулами, так ми його розпишемо. Це є c з 12 по 6, так, а в степені 12 мінус 6, b в степені 6, так. Ми підставляємо замість нього відповідно a і b. Підставивши, порахувавши, ми отримуємо, що 7 член, тобто середній член, це буде 924 поділити на x. Приклад, знайдіть член розкладу ось такого бінома, так, тобто
х помножить на х на корень х плюс 11 поделиться на корень кубичный, х в степени n, який містить х в п'ятій степені. Якщо сума всіх бінаміальних коефіцієнтів цього розкладу дорівнює 128. З умови ми маємо, що а дорівнює ось х корінь з х, так, тобто х в степені 3 других, b дорівнює 11 поділиться на корінь кубічний з х, тобто це х в степені мінус 1 третя, і 2 в степені n, так, дорівнює 128. Ну, оскільки 2 в степені n дорівнює 128, тоді n дорівнює 7, тоді загальний член матиме розклад, що tk плюс 1 дорівнює c, 7 по k, а в степені 7 мінус k, b в степені k, так, ми просто підставляємо, так, і рахуємо. Ну, і розв'язавши рівняння, ось таке, значить, бо це ж має дорівнювати 5, так, ми отримуємо, що k дорівнює 3. Отже, шуканим є четвертий член, який має вигляд. Це 7 по 3, x в 5, 35, x в 5 степені. Ще прошу додому такі вправи, довести такі рівності. Це вправи суми бінаміальних коефіцієнтів розкладу бінома, так, дорівнює 1024. Знайдіть член розкладу, який містить х в 11, ще вправи. Ви бачите, вправи подібні такі, як ми розв'язуємо. Ісак Ньютон вперше довів, що для двійних дійсних чисел х і альфа, де х по модулю менше за одиниці, справджується ось така рівність. Одиниця на х степені плюс х в степені альфа, так, ось дорівнює такого суми такого ряду. І це впливає формула, яка виражає наближену рівність. Одиниця плюс х в степені альфа дорівнює одиниця плюс альфа х. Ну, де х відповідно по модулю менше одиничка, а альфа довільне дійсне число. Формули бінома Ньютона х плюс а в степені n, так, дорівнює сумі k від 0, це з n по k, х в степені n мінус k, а в степені k, так, підставимо значення це з n по k, це n факторіал k факторіал n мінус k факторіал, і ми отримуємо х в степені, х плюс а в степені n дорівнює сумі k від 0 по n, n факторіал на k факторіал n мінус k факторіал, х в степені n, а в степені k, або х плюс а в степені n дорівнює сумі такої, що k плюс l дорівнює n, n факторіал на k факторіал, f факторіал на х в степені n мінус k, а в степені k. Для підсумування поширюється на всі можливі системи цілих невід'ємних значень k і l, які зміняють умову k плюс l дорівнює n. Загальна формула бінома Ньютона є формула піднесення до n-го степеня довільної скінченної суми, тобто суми х1 плюс х2 плюс і так далі плюс xm. Теорема для довільного натурального числа n виконується рівність х1 плюс х2 плюс і так далі плюс xm в степені n дорівнює сумі, так? Ось при такій умові, що альфа 1 плюс альфа 2 плюс це значить альфа n дорівнює n, так? N факторіал поділити на альфа 1 факторіал на альфа 2 подивити, так далі на альфа n факторіал, х в степені альфа, х 1 в степені альфа 1, х 2 в степені альфа 2, і помножити, так далі, х в степені, xn в степені альфа m. Давайте доведемо. Відомо, що n степені суми, так? Оце х 1 плюс х 2 плюс і так далі плюс xm є добутком n співмножників, так? Ось такі співмножники. Для того, щоб вичислити цей добуток, потрібно кожен доданок першого множника помножити на кожен доданок другого множника. Кожен із знайдених добутків помножити на кожен доданок третього множника і так далі. А потім додати всі знайдені добутки. Якщо з першого множника ми візьмемо доданок x і перший, другий x і другий і так далі, з n то x і перш, xn, то де кожен з індексів і 1, і 2, і n може дорівнювати будь-якому з числу 1, 2, 3 і так далі m, то отримуємо такий член добутку. X і 1, x і 2 і так далі, x і n, так? Очевидно, що кожному члену x і 1, x і 2, xn відповідає розміщення з повторенням з n елементів. X1, x2 і так далі, xm по n елементів. І навпаки, кожному такому розміщенню відповідає один член з формули, який виглядає як
записаний в формулі 6. Так? І це впливає, що кількість всіх членів із того вигляду 6 дорівнює кількості різних розміщень з повтореннями з даних елементів по n. Тобто m в степені n. Але не всі ці n в степені n члени різні. Члени в кожному з яких x1 повторюється альфа 1 раз, x2 повторюється альфа 2 рази і так далі, xn повторюється альфа m раз, значить ось при такій сумі, так, і подібними. Кожен такий член відповідає перестановці з повторенням xi1, xi2 і так далі, xn в порядку n, які елементи x1, x2 і xm повторюються відповідно альфа 1, альфа 2 і так далі, альфа m разів. І навпаки, кожна така перестановка відповідає лише одному з цих подібних членів. Отже, ми отримали, що кількість всіх подібних членів дорівнює кількості різних перестановок з повтореннями в порядку n, який дорівнює альфа 1 плюс альфа 2 плюс так далі плюс альфа n, в яких елементи x1, x2 і так далі, xm повторюється відповідно альфа 1, альфа 2 і так далі, альфа m разів. Так? Тобто дорівнює число n факторіал поділити на альфа 1 факторіал, альфа 2 факторіал і так далі, альфа n факторіал. Тоді кожен член x1 в степені альфа 1, x2 в степені альфа 2 і так далі, xm в степені альфа m, де альфа 1, альфа 2 і так далі, плюс альфа m дорівнює n, входить до розкладу ось цього x1 плюс x2 плюс і так далі, плюс xm степені n з коефіцієнтом n факторіал поділити на альфа 1 факторіал, альфа 2 факторіал і так далі, альфа n факторіал. І це впливає, що x1 плюс x2 плюс і так далі, плюс x, xm степені n. Це є сума, відповідно, по те, що альфа і ті, сума альфа і ті дорівнює n, так, n факторіал поділити на а перший факторіал, а другий факторіал і так далі, а n ті факторіал, відповідно, x в степені, x1 в степені альфа 1, x2, альфа 2 помножити і так далі, помножити на xm, альфа m. Для підсумування поширюється на будь-якій системі цілих невід'ємних значень альфа 1, альфа 2, альфа м, які задовольняють умову альфа 1 плюс альфа 2 плюс тільки альфа м дорівнює n, що нам і треба було довести. Значення. Коефіцієнти ось такі n факторіал альфа 1 факторіал альфа 2 факторіал тільки альфа n факторіал, так, така частка, так, з якими члени x альфа 1, x 2, альфа 2 помножити і так далі, помножити xm альфа, степені альфа m, ходять до розкладу степені x1, x2 і так далі, xm степені n, так називається поліноміальне. Наприклад, обчислить наближення незначення корінь четвертого степені 1,4. Розв'язок. Використаємо формулу 4, так? Тобто, що одиниця плюс х в степені альфа наближено дорівнює одиниця плюс альфа х. Ну, саме для цього числа, значить, корінь четвертого степеня 1,4 дорівнює, значить, корінь четвертого степеня одиниця плюс 4, так? Або розпишемо це як одиниця плюс 0,4 в степені 1,4, це наближено дорівнює одиниця плюс 1,4 помножити на 0,4, так? Ну, і це наближено до рівня 1,001. Приклад. Обчислити значення x1 плюс x2 плюс x3 плюс x4 в третій степені. Розв'язок. Ми використаємо цю теорему про розклад. Так, ось розписали всі значення. Тепер залишається лише погрупувати. x1 в кубі, x2 в кубі, так, де у нас. Треба подивитися, де вони там появляються. x3 в кубі, x4. І відповідно, врахувавши, ми отримуємо ось такі значення. От і все. На цьому я завершую свою лекцію. Дякую за увагу. Насправді, на цьому буде вже завершувати нашу комбінаторику. І далі у нас піде теорія грамів. Ну що ж. Послухавши мою лекцію, прошу мене повідомити на пошту, яку я вам показував. Дякую за увагу. До побачення. Всього найкращого.